спадок від наших предків, ми отримали надзвичайно красиве місто, справжнє європейське місто зі своєю неповторністю та особливою аурою. Луцьк наповнений цікавими міфами та історіями. Луцьк – це колиска багатьох талантів, поетів, музикантів, художників, письменників, науковців. Наше місто знають по всьому світу, і ми пишаємось тим, що народились тут. Я впевнений, що історія міста завжди будується конкретними людьми. Історія міста вибудована від славетних княжих дій до сьогоднішніх 20-річних героїв ще раз підтверджує нерушимість традицій і думок людей. Особливо шану хочеться віддати містам і селам Волинської області, волонтерам, які надають допомогу 14-й бригаді, так само як і 51-й. Тільки ваша допомога спонукає нас на подвиги захисту України. За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України медаллю захиснику вітчизни нагороджено старшого солдата Ковальського Павла Олександровича. Українського народу. За жертовну любов до своєї вітчизни, відданість, доблесть і звитягу медаллю 51-ї окремої механізованої бригади за мужність та відвагу нагороджується старший солдат Войчук Олександр посмертно. Нагороду отримує мати героя Тетяна Володимирівна. Старший солдат Карабан Артем посмертно. Нагороду отримує мати героя Любов Михайлівна. За вагомий внесок у розвиток естетичного і високохудожнього середовища в місті Луцьку, а також популяризацію образотворчого мистецтва, скульптору Миколі Голованю, рішенням Луцької міської ради від 27 липня 2016 року присвоєно звання «Почесний громадянин міста Луцька».